Окупаційний суд Криму подовжив арешт чотирьом фігурантам справи Хізбут-Тахрір. Ленур Халілов, Руслан Нагаєв, Руслан Месутов і Ельдар Кантимиров залишаться під вартою до 5 лютого наступного року. Клопотання адвокатів про пом'якшення запобіжного заходу відхилили. Російські силовики затримали кримців після обшуків у червні. Їх підозрюють в участі та організації осередку, забороненої в Росії та анексованому Криму організації «Хізбут-Тахрір».